Сила кохання Феріхи. Сімнадцята серія. Син відомого бізнесмена Юнала Сарапоглу та його подружка Хенде Кузгун потрапили в аварію. Ми поки що не маємо жодних подробиць цієї катастрофи. Відомо лише, що зараз обоє потерпіли у тяжкому стані. Життя Еміра Сарапоглу та його подруги в небезпеці. Це той самий хлопець. Я його машину розбив. Боже, помилуй. Він розбився разом з подругою. Феріха! Синку, допоможи. Боже, дай мені терпіння. Що ж це таке з нею? Феріха, відчини вікно, відчини. Принеси сестрі води. Принеси. Боже, милий. Вона хвора. Ні. Вона просто ще нічого зранку не їла. Треба негайно відвести її до лікаря. Феріха. Боже, поможи, Феріха. Вона зомліла, бо зовсім нічого не їсть. Мамо, їй треба в лікарню. Подзвоню Халілю. Відійдіть від неї. Відійдіть. Їй нема чим дихати. Хай дихає. Феріха. Слухаю, Незір. Ти говорила з Ханде? Що з ними сталося? Кажи. Кажи негайно! Вони розбилися. Як розбилися? Вони у тяжкому стані. Можуть померти.
Звідки взялася ця клята машина? Де взялася на нашу голову чортова машина? Звідки, звідки? Диявольська машина, триклята! Це чортова сім'я. Вони знищили нас. Ти надумала? Я йду, мамо. Ти не підеш, а? Постав. Пусти, мамо. Біжиш до того хлопця? Власника тієї машини, так? Через якого вся брехня? Я сказала, що піду, мамо. Нікуди ти не підеш. Ти не пускала мене до нього. Фріха, не пускала мене в університет. Примусила надіти обручку. Тепер ти мене не зупиниш. Фріха, Фріха, дочко. Зупинися! Мамо, не можу. Зрозумій. Коли ти вгамуєшся, Фаріха? Коли ти нарешті вгамуєшся? Не бере. Юнал не відповідає. Джан, синку, мій хороший, вставай. Тато відвезе тебе додому. Емір ще не прокинувся. Так. Я подзвоню тобі, коли твій брат прокинеться, обіцяю, добре? Ні. Синку, прошу тебе. Джен. Як ти? Вставай. Ходімо. Дріфате. Прошу, відвези Джана додому. Не хочу, щоб він тут сидів. Ні, Айсон. Я тебе тут не покину. Але ж я не сама. І скоро приїде Юнал. Звісно. А тільки цей тип досі не бере трубки. Ріфате, прошу тебе. Айсон, ти дбаєш про Джана, але ж і в тебе здоров'я не залізне. Тому ти краще їдь з ним, а я буду тут. Я сина не покину. Джанан. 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 Не знаю. Не плач. Незір, чого ти тут голосиш? Що таке? Чого ти плачеш? Що такого сталося? Чого ти тут ридаєш? Чого ви всі тут плачете? Нема підстав ридати. Зрозуміла мене? Нема чого ридати! Що? Розбився? Це неможливо. Ні. Це неправда, ні. Це брехня. Як це так? Ні. Ні. Неправда, ні! Джансу! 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 Джансу, доцю, що сталося?
Емір на машині розбився. Емір? Хто це, доцю? Джансу. Він потрапив у аварію. Хто це Емір? Джансу. Джансу. Санем, що за Емір? Не знаю. Його машина прокинулася. Джансу. З'їхала з дороги. Джансу, доцю, отямся. Джансу. Я не хочу, щоб Емір помер. Так. Джансу, заспокойся. Кораю? Є новини. Вони в операційній? В реанімації. Емір. Емір помер. Помер. Вона випила заспокійливе. Скоро засне. Ходімо. Двері не зачиняй. Не треба. Санем, звідки Джансу знає Еміра Сарафоглу? Насправді не знає. Я розкажу тобі про світ Джансу. Є новини. Ні. Нам нічого не кажуть. Маємо чекати. Як так? Чому вони нічого не кажуть? Здравствуй, Фуріха. Джан? Не бійся, моєму брату не боляче. Я не боюся. Ні, не боюся. Айсун, ходімо, малий утомився. Ти що, не розумієш? Я не можу покинути свого сина. Де мій син? Айсун, де мій син? Де ти був, Юнале? Де ти був? Я 100 разів тобі дзвонила. Я не чув дзвінка. Не дивно. Вночі тобі не до того. Добре, що тепер робити? Ти нічого не знаєш. Ти нічого не знаєш. Ти зовсім не дбаєш про свого сина. Тобі зовсім не цікаве його життя. Айсун, не влаштовуй сцен. Заспокойся. А ти чого лізеш? Ти чого лізеш? Годі! Годі, Юнале, перестаньте! Ну все, Юнале, ходімо зі мною. Ходімо зі мною. Thank you.
Поможи, дай нам сил. О, Аллах, допоможи нам. Дай нам сил це пережити. Зехра. Двічі крутнулася, а ти прокинувся. Ти чого не спиш? Та я просто крутилася. Риза, ми ж першу частину боргу уже заплатили. Ми будемо виплачувати його і надалі. Навіть якщо, не дай Бог, цей хлопець помре, хай що все повернемо. Хай Аллах його береже, такий молодий хлопець. Хай Аллах йому поможе. Хай він одужує. А ми з Божою поміччю віддамо йому борг. Амінь, хай Бог і нам поможе. Ну все, треба спати. Давай. Айсун, їдь з нами, не пручайся. Ріфате, ми з тобою вже домовились, і я не хочу починати все знову. Джанчику. Мамо, я хочу залишитися з братом. Синку, послухай, ми з тобою домовились. Правда? Домовились. Ти мені щось обіцяв. Ти поїдеш додому, тато тебе відвезе. А якщо твій брат дізнається, що ти ночами не спиш, він переживатиме. Ти ж цього не хочеш? Не хочу. Добре. Тоді їдь. Джан, їдьмо, синку. Я вас дуже люблю. До зустрічі. На добраніч. Айсун, мені дуже шкода. Справді дуже шкода. Юнале, ти хочеш, щоб я тебе пожаліла? Навіть не намагайся корчити із себе жертву. Наш син одужає. Завжди та сама історія. Ти ніколи не слухаєш, що я тобі кажу. Робиш тільки так, як вигідно тобі. Айсун, я думаю про нас, про сина, про все. Еміру, ти ніколи не був справжнім батьком. Ти визнаєш? Він ніколи не був тобі сином. Тебе хвилював тільки твій бізнес і твої гроші. Тільки твоя так звана імперія, її процвітання. Але син тебе не хвилював. Ти ніколи не був йому батьком. Хіба що ділився прибутками та іміджем плейбоя, тільки й того. Так, ти гарний батько. Yeni bir yüz göz.
gösterecek üzülerek biraz. Yok olmaz erken daha biraz geç kalın ne olur hiç hazır. Синку, одягайся. Бігом, бігом, бігом. Мамо, Феріха встала? Зехра. Що? Ти глянула, як дочка? Я... Якщо вона хвора, відвеземо її до лікаря. Не треба її будити, хай собі спить. То що, сказати Халілі, щоб сьогодні не чекав на неї? Застеляй краще ліжко, а то розводиш тут теревені. Добре, мамо, я мовчу. Жінко, глянь, як вона. Щоб я був спокійний, бо мені треба йти. Риза, вона спить. Дайте їй спокій. Омере, синку, глянь, як там сестра. Її нема. Доброго ранку. Феріха? Чому ти вийшла без дозволу? Тату, я рано встала. Вирішила допомогти. Донечко, більше не роби так. Завжди нас попереджай. Добре, тату. Я буду в себе. Ти вчора нас не послухалася. Давай покажемо тебе лікарю. Ні, тату, не треба. Мені просто треба відлежатися. На навчання не підеш? Добре, полеж, доню. Іди сюди. Омере, ходімо, ходімо. Ну все, біжи. Успіхів тобі у школі. Халдуни принесли свіжу газету. У двері не подзвонили, просто так залишили. Джансу, цю газету краще не показуй. Вони потрапили в страшну аварію. Машина вщент розбита. Вони ще зовсім діти. Дай Аллах, вони одужають. Я заберу в Джансу ноутбук санем. Щоб не сиділа безвелизно в інтернеті. Не можу зрозуміти, чому ти від мене це приховала. Не драматизуй. Тобто, з дівчатами таке часто трапляється. Закохуються в плейбоїв. Джансо – моя дочка. Вона не божевільна фанатка. Вона дуже емоційна. Ти ж знаєш, Джансо, вона заблукала десь у мріях. Так, вона справді мрійниця.
Та в неї на носі екзамени, а це захоплення їй заважає. Наглядай за нею, Санем. Вона у поганому стані. Учора вона випила ліки. Цілий день спатиме. Сьогодні у Пелін в класі батьківські збори. Ти не можеш піти іншим разом? Не можу, Халдуне. Збори сьогодні. Поки мене не буде, за Джансу пригляне Тулін. Збори тривають недовго, не більше години. Феріха захворіла. Айлах. Вона відпочине, і все пройде. Чесно, нічого серйозного? Так. Чому питаєш? Просто так. Я піду в контору. Добре. Давай. Якщо Ферісі не стане краще, доведеться їхати в лікарню. Як скажеш, не хвилюйся. Риза, ти працюй, а я побуду вдома. Добре, добре. Ану, сядь на ліжко. Мене тут ніхто не втримає. Доцю, ти втомлена, в тебе очі червоні. Поспи хоч трохи. Ще захворієш. Феріха. Як там хлопець? Краще? Він одужає. Одужає, я це знаю. Усі твої страждання, усі сльози через нього. Тепер я розумію. Хлопець, якому ми заборгували. Мамо, як я могла тобі про це розказати? Невже б ти мене зрозуміла? Повірила б мені? Чим ти думаєш, Феріха? А? Що я маю зрозуміти? Може, він і не знає, хто ти. Але ж ти знала, хто він такий, га? Ти знала, що він власник тієї машини. І що це ти його сюди привела, ти добре знала. Мамо, він ні в чому не винен. Він не винен, що Махмет украв його машину. Але що ти зробила, а? Зараз що ти робиш, а? Ти ж заручена. Ти це знаєш. Тоді що ти робиш? Нащо ти зараз ідеш, Феріха? Не знаю, мамо. Не знала спочатку. Не знаю зараз і не знаю, що буде. Я знаю тільки, що зараз маю бути поруч з ним. Ти йдеш дорогою сліз, Феріха. Дорогою страждань. Я це добре знаю. Джанан, я скоро приїду. Я не можу повірити. Вони у реанімації? Усе і справді так погано? Я поки що не знаю. Джанан у жахливому стані. Нічого не пояснила. Поїду в лікарню і все з'ясую. Я з тобою. Не треба. Ти підеш до школи. Після уроків подзвониш, і я все розкажу, добре? У мене серце не на місці. Тетя Джанан нічого не сказала? А що кажуть лікарі? Зараз поїду і розпитаю. Вона зараз зовсім не в змозі говорити. Давай швидше, сонечко. Підвезу тебе до школи. Візьми мене з собою, бо я дуже переживаю. Добре, буде тобі наука. Слухай, от ти все просиш у мене мотоцикл. Ти тепер розумієш? Навіть машина – це небезпечно. Небезпека – моє друге ім'я. Ходімо, Лара. Слухай, у мене виникли проблеми. Я просила Тулін, та вона зайнята. А мені треба в школу. Ти б не могла побути трохи з Джансу? Серйозно?
Ну, добре. Добре, нічого не вдієш. Дякую. До зустрічі. Так, вах, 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 вах. Така молода. Аллах, дай сил її матері. Цій жінці зараз, мабуть, дуже погано. Так, так, правда, правда. Слухай, що скажу. Якщо знадобиться моя допомога, звертайся. Допоможу, чим зможу. Добре? Я прийду. Добре, добре. Давай, давай. На все добре. Хай Аллах тобі помагає. Ну, бувай. Ай-яй-яй, хай Аллах дасть сил її матері, хай дасть їй сил, вах-вах. Зихра! Аллах, Аллах. Слухаю. Зихра, мені треба вийти, а я не можу лишити Джансу. Будь ласка, ви б не могли зайти і побути з нею? Он лікар іде. Як мій син, лікарю? Емір ще непритомний, але все вже під контролем. На щастя, його стан стабільний, небезпека минає. Тобто усе буде добре? Ви б не могли пояснити детальніше. Небезпеки для життя більше немає. Думаю, завтра переведемо його у палату. А моя дочка? Як вона? Вона поки що самостійно не дихає. Що ви маєте на увазі? Вона не помре! Ви її врятуєте! Пані, заспокойтеся. Ми підключили її до апарата штучного дихання. Потім ще зробимо томографію, щоб знати, що нам робити далі. Що це означає? Про що він? Розумієте, життя вашої дочки у серйозній небезпеці. Джанан! Джанан! Медсестро! Сестричко! Джанан! Знайдіть палату для пані. Корай, утримайся. Ханде дуже сильна, не сумнівайся. Знаєш, що вона мені тоді сказала? Що вона мене ненавидить? Слухаю, Гюнже. Так, ми всі у лікарні. Звичайно, щойно до нас виходив лікар. Вони у реанімації. Сказали, що Еміру краще, а стан Ханде критичний. Що, Корай? А ти як думаєш? Джансу? Ти вже встала? Про них є якісь новини? Де мій ноутбук? Його взяв тато. Він був йому потрібен. Я спитала, чи є новини. Не знаю. Я телевізор ще не вмикала. То увімкни негайно. Джансу? Джансу, стій, заспокойся. Заспокойся. Люба, ти нас учора дуже налякала. Він помер? Помер? Емір Сарфоглу помер, а ти від мене приховуєш? Джансу, хвилинку. Люба, ніхто не помер. Просто ми не хочемо, щоб ти страждала. Сама подивись по телевізору. Джансу, аварія сталася вчора, а цей хлопець, він не прем'єр-міністр. Про нього не будуть розказувати по телевізору ще півгодини.
Я маю його розшукати. У якій він лікарні може бути? Мені потрібен інтернет. Комп'ютер Пелін. Джансу, слухай, мені треба вийти. У Пелін класні збори. Так, я, мабуть, не витримаю. Лара, ти сама захотіла поїхати. Стримуй сонце свої емоції, добре? А головне, не надумай мені тут плакати. Бо Джанан стане ще гірше. Добре, ходімо. Добрий день. Добрий день, Джананчик. Ти як? Боже. Ти ж знаєш, що все позаду, Джанан. Правда, ти це знаєш? Все позаду. Все позаду. Її вкололи заспокійливе. Я піду вниз, якщо ви побудете з нею. А вже ж так. Ми побудемо. Бажаю одужати. І ваш син нехай одужує. Дякую. Це був Юнал Сарафоглу? Тьотю Джанан, ви чогось хочете? Чаю чи, може, кави? Ні. Ні, я нічого не хочу. Я хочу, щоб моя доня... Мамо, я почекаю тебе у коридорі. Добре, доцю, добре. Джанан, заспокойся. Сонечко, заспокойся. Заспокойся, полеж. Ханде одужає. Ти це знаєш, правда? Ходив до неї. Пустили тільки тітку Джанна. Мабуть, туди можна тільки родичам. Думаю, тобі теж дозволять. Якщо Ханде відчує, що ти біля неї, їй стане краще. Дякую. Слухаю. І що, нас до нього пустять? Добре, я тільки піду скажу Ферісі та його мамі. Захра, дуже дякую тобі. Немає за що. Джансу у себе в кімнаті, вона спить. Вчора почула погані новини, і вночі їй стало погано. Ми дали їй ліки. Вона давно їх не пила, отже залишати її саму небезпечно. Мені треба вийти ненадовго. Ви зможете побути тут з нею, добре? Зможу, добре. А ми з Пелін повернемося впродовж години. Добре. Добре. Тьотю Захра, що ви тут робите? Пані Санем вийшла і попросила мене тут побути. А ти вже, мабуть, зголодніла? Емір Сарафоглу потрапив у аварію. Дуже постраждав. Дуже. Thank you.
Дядя Захарія божеволію. Про нього нічого не кажуть. І та дівчина, хто вона? Може, кохана, я не знаю. Ні, не кохана. А ви звідки знаєте? Наші морські курорти готуються до почула по телевізору. От вона просто друг його сім'ї. А людям, аби понавигадувати. Точно. У ніч аварії у Твіттері хтось написав, що він помер. Боже, не дай Бог. Мене ніхто не розуміє. Так, звісно. Я його навіть не знаю. Але він постійно присутній у моєму житті. Я відчуваю, наче він зі мною щохвилини. Наче він живе зі мною в одному домі. Вони стали кращими серед іммігрантів, що пройшли в третій тур. Журі було суворим, але справедливим. Тепер і ви мене жалієте. Бідна Джансу. Зовсім дах поїхав. Думаєте, та вона ж навіть не знає цього хлопця. Пані Санем так каже. Усі так кажуть. Ні, я... Джансу, я про таке навіть не подумала і ніколи не скажу. Будь ласка, не треба, Люба, не плач. Він дуже сильний, він одужає, він скоро встане на ноги. Все буде добре. Не треба плакати, сонечко. Мені так боляче було, коли померла мама. І зараз цей біль знову мене накриває. Я боюся, що він помре. Хай Бог дасть терпіння батькам цих дітей. Я знаю, яка це лікарня. Куди це ти зібралася? Я з самого ранку намагаюся з'ясувати, у якій вони лікарні. Ей, так, повернися. Нікуди не йди. Я не можу тебе відпустити. Синку, ти зараз спиш, як немовля. Як у той день, коли я вперше взяла тебе на руки. Емір, в той день ти став мені найрідніший. Ти тепер найрідніший, синочку мій. Синку, прокидайся. Не залишай мене саму. Що? Що лікарі мені до нього не дозволять. Якщо вони знатимуть, як це допоможе Еміру, вони дозволять Феріха. Слухай. Я сходжу до лікаря. Я розмовляла з Еміром. Я з ним говорила. Казали йому, що ти тут.
Біжи. Біжи, переодягнися. Не змушуй мого сина чекати. Біжи. Дуже вам дякую. Давай. Стій, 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 я не можу дозволити тобі їхати у лікарню. Стій, тобі не можна. Стій. Я не сидітиму, склавши руки. Тетя Зиха, я мушу поїхати. І куди ти поїдеш? Що ти там робитимеш? Не можна. Я пообіцяла пані Санем, що пригляну за тобою. Певно, не пхає носа в мої справи. Так, добре, добре. Слухай, слухай. Подзвони їм, подзвони. Я не зобов'язана їм дзвонити. У мене через тебе будуть неприємності. Дайте мені пройти. Будь ласка, Джансу, не роби цього. Будь ласка, зрозумійте мене, відійдіть. Стій, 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 Джансу, Джансу, стій. Ну, треба хоча б записку залишити. Ні, я не чекатиму, поки ви їй напишете. Почекай мене. Ах, Феріха, ти знову вимкнула телефон. А що ж таке? Ай, де ж ручка? Так, так, так. Ми... Вимкнула. Що ти сказав? Феріха вимкнула телефон. Я дзвонив додому, ніхто не бере. Може, вона спить. Чому тоді телефон вимкнула? І мами твоєї немає вдома. У мене погані передчуття. Не можу працювати, коли не знаю, що з Феріхою. Що ти хочеш від мене почути? Вибач мені, Махмед. Я тебе засмутив. Так, Халілю, я дуже тобі вдячний. Ти дав мені роботу. Хвала Аллаху. Та Феріха моя сестра, ясно? Усі ці речі, пов'язані з весіллям, мене непокоїть. Якщо, не дай Боже, щось піде не так... Що, по-твоєму, піде не так? Ти щось знаєш? Ні, Халілю, я... Мехмеде, що такого з нами може статися? Ми обмінялися обручками і дали обітницю. Тож, тепер ми сім'я. Можеш не боятися. Нічого поганого не станеться. Ну все. Іди працюй. Еміра, я прийшла. Я тут. Мій коханий, я біля тебе. Не кидай мене. Твоя правда. Усе це були дурниці. Я намагалась викинути їх зі свого життя. Ми почнемо усе спочатку. Я тобі брехала. Брехала, дивлячись у вічі. Мовчала. І тікала. Тікала від цієї брехні. Тікала від тебе.
Але тепер ми разом. А решта не має значення. Еміра, прошу, прокинься. Прокинься. Я все виправлю. Виправлю всю свою брехню. Ти тільки прокинься. Я завжди буду поруч. Думками я з тобою. Як це ви не можете сказати? Вибачте, але ми не маємо права повідомляти про пацієнтів нікому, крім їхніх родичів. Ну добре, тоді скажіть, чи він вийшов з кому і на якому він зараз поверсі? Ви можете звернутися до його сім'ї і вам все скажуть. Це, на жаль, усе, що я можу вам порадити. Ходімо, Джансу, ти чула, що сказала, ми можемо йти. Ні, тьотя Захра, я не стану більше сидіти і чекати. Я нікуди не піду, поки щось не з'ясую. Ясно? Інакше я здурію. Будь ласка, скажіть мені хоч щось про нього. Я не можу нічого вам сказати. Ну, будь ласка, не створюйте проблем. Ви нічого не можете вдіяти. Тоді хоча б скажіть, чи він ще в реанімації? А, Феріха теж ще тут. Феріха? Феріха? Що знову сталося? Хтось сказав Феріха? Феріха? Ні. Може, вона сказала Зеліха? Чи щось таке? Ну все, годі, Джансу, ходімо. Ні, тьотя Захра, я не піду, поки всього не з'ясую. Джансу! Санем? Ми ж Джансу зараз їдемо в лікарню. Якби я побачила його батька, то одразу б пізнала. Хай хоч щось мені скажуть. Тато дзвонить. Ай, Аллах, ай-яй-яй. Слухає тату. Джансу, що це за виклики? Ти що робиш у лікарні? Бігом їдь додому. Але тату... Нічого не знаю. Тобі там нічого робити. Я чекаю. Я не приїду. Тато розгнівався. Не треба було лишати ту записку, я ж казала. Санем йому геть усе розказала. Джансу, твій батько спитає з мене, а не з тебе. І що мені тепер робити? Ай, Аллах, дай мені терпіння. Ох, Боже, дай мені сил. Джансу? Джансу? Захра? Мамо, глянь, вони поїхали в лікарню. Що? Це неймовірно. Боже!
Алло, пані Санем? Вона не послухалася, я була без сила. І пан Халдун уже дзвонив їй. Ай, пане Халдун. Джансу, бігом додому. Тату, будь ласка. Негайно, Джансу. Ай, вибачте мені, я її не втримала. Наглядати за Джансу – це не ваш клопіт. Дякую, що поїхали сюди з нею. Давай, ми їдемо. Тату, будь ласка. Джансу, я сказав, ми їдемо додому. Тату, почекай. Дай заберу сумку. Тату! Ця дівчина доведе мене до гріха. Я скоро не втримаюся. Ненормальна маніячка. А ти замовкни, Пелін. Бігом у кімнату. Іди, роби уроки. Я почула, що сказали вчителі на зборах. Про це ми ще поговоримо. Присягаюся, я нічого про це не знаю. Санем, я дуже на тебе сердитий. Не вистачало, щоб мою дочку супроводжувала прибиральниця. Але мені треба було сьогодні піти, я ж попередила. Ти покинула мою дочку на прибиральницю. І це після того, що сталося вночі. Це безвідповідально. Та я і уявити не могла, що вона надумає їхати в ту лікарню. Ти знаєш, Джансу, не перший день, тому могла передбачити. Санем, це дурість. З твого боку, це дурість. Що, по-твоєму, дурість? Ти мене назвав дурною? Я тобі 100 разів казав, щоб ти ні на кого Джансу не лишала. Я ж тебе просив, щоб сиділа вдома. Так, ти повелася по-дурному. Не можна було кидати її. Я тебе попереджав. Я? Я мала сидіти вдома через твою дочку? Але, може, ти забув, що у мене теж є дочка? І їй теж потрібна моя увага. Це зрозуміло? Я не про це тобі кажу. Ох, Аллах, Аллах. Алло, слухаю. Добрий день, мамо Зехра. І тобі, Халілю, і тобі, синку. Я дзвонив пані Фарісі, її телефон вимкнений. Я трохи хвилююся. Мехмед каже, вона хвора. Я дзвонив додому, але ніхто не брав трубки. Фарісі було трохи зле, Халілю. Вона просто відпочиває. Добре, добре, гарного дня. На все добре. Наречений непокоїться за тебе вже зранку. Байдуже, мамо. Головне, щоб мір одужав. І що тоді? І далі гратимешся у піжмурки. Скажи, ти що там робила, мамо? І що Джансу там робила? Біжи, спитай у Джансу. До своєї мами, Санем, і спитай у Джансу. Може, підеш і спитаєш, га? Іди спитай, чого вона раптом прийшла у лікарню до твого хлопця. Спитаєш, ні? Так, пані Феріха, ти занадто високо літала, та скоро доведеться падати. І падати буде дуже боляче. Ввечері я знову їду до Яміра. О, Аллах, дай мені сили. Боже, якщо ти мене любиш, даруй мені смерть, щоб я ніколи більше нічого цього не...
Сехер! Ой, Мехмета, ти мене налякав. Вибач мені, просто боявся, що не наздожену тебе. Ти поспішаєш? Ні, сонце, я не поспішаю. Пам'ятаєш, я казала тобі, що у хазяїна машина? Тож я хотіла, щоб він мене підвіз. Ну, тоді не буду затримувати. Ось. Це мені? Невеличкий подарунок. Побачив у магазині, вирішив подарувати знак подяки. Ой, ти такий милий. Люблю відкривати подарунки. Браслет від пристріту. Красивий. Ти боялася, щоб не наврочили? Тому я купив його тобі. І таким чином подякувати? Це так мило. Ай, він такий гарний. Я в захваті. Ай, я тут затрималася і забула про машину. Дуже тобі дякую. Чудовий браслет. Я його збережу. А ти бережи себе. Гарного вечора. Про що ти так довго з ним говорила? Боже, всього 2 хвилини. Ти мене не зли, не зможу за тобою стежити, буде не переливки. Ох, Феязе, що таке? Ти ревнуєш? Ми вже отримали перше замовлення. Цими вихідними буде перша доставка. Я вас вітаю. Вітаю тебе, тато. Феріха, дочка, як почуваєшся? Краще, тату. Через тебе Халіль непокоїться. Приходив, коли ти спала, фруктів тобі приніс. Хочеш, щоб швидше одужала. А як почувається той хлопець? Помер чи живий? Хай Аллах дарує йому життя. Він такий молодий. А ми ще борг не віддали. Вся надія на Бога. Людина от-от помре, а тато думає віддавати борг. Що ти кажеш? Нащо ти так кажеш? Хіба не ти в боргу перед ним, ідіот? Феріха, ти чого накинулася на брата? Не змушуй мене вставати. Тільки спробуй! А? Зовсім про страх забула. Нахаба. А ти теж думай, що кажеш. Де твій страх? Мамо, я не бажаю йому смерті. Хіба я його проклинав? І ти що, пробула з нею цілий день в лікарні? Мама Ханде – це моя давня близька подруга. Джанан зараз дуже-дуже погано. Добре, а що з дітьми? Їхній стан трохи покращився. Хлопець вийшов з коми. Але стан Ханде досі лишається критичним. Це означає, що наступна доба вирішальна. Мабуть, Джансу зараз не варто це чути. Сьогодні взяла і поїхала в лікарню. Вирішила дізнатися, як Емір почувається. Халдун її привіз. Джансу проявляє нездоровий інтерес до незнайомого хлопця. Дарма вона туди їздила. Їй однаково нічого не скажуть. Тулін, прошу, нічого їй про це не кажи. Якщо Джансу почує, що ти знаєш ту дівчину, вона поїде в лікарню і стане там табором. Мене б це не здивувало. Ой, Джансуню, про Еміра нічого нового. Я вже заходила в інтернет з комп'ютера Пелін, але нічого не знайшла. Ох.
Фаріха. Я ніколи не бажав цьому хлопцю нічого поганого. Ти не зобов'язаний нічого пояснювати. Якби тоді він не прийшов, його батько мене не пожалів. Я ж не безсердечний, Фаріха. Ти не повіриш, але я за нього молився. Я молився ще до того, як ми віддали частину боргу. Будь ласка, молися за нього і надалі. В очах сльози. І серце теж плаче. Джансу, ми чули, що він уже вийшов з коми. Можна не хвилюватися. Якби щось було не так, ми б про це знали. А от я нічого знайти не можу. Скажіть, звідки ви знаєте? Скажіть, де ви прочитали це, щоб я могла побачити на власні очі? Джансу, заспокойся. Тобі сказано, він вийшов із коми. Я знову хочу поїхати до нього в лікарню. Джансу, ти ж пересвідчилася, про його стан повідомляють тільки близьким. Таке правило. І ти тут нічого не вдієш. І твоєму батькові це не подобається. Прошу тебе. Завжди просиш мене, та тобі насправді начхати, що я відчуваю. Джансу, ти знову за своє. Наче ви з ним найкращі друзі. Наче ти його 100 років знаєш. Але ж ти навіть не знайома з ним, правда? Тут у кожного є адвокат, крім мене. Мамо, я вже піду, не можу цього терпіти. Коли щось дізнаюся, я тобі повідомлю. Якщо Джансу стане краще, і ти не зможеш її заспокоїти, коли Ханде прийде до тями, я візьму Джансу з собою в лікарню. Не треба, навіть не думай. Хай що ти скажеш, вона не заспокоїться. Побачимо. Караю. Є новини? Ні. Усе як було, Фаріха. Доброго ранку, Халілю. Як справи? Доброго ранку, тату Реза. Мехмед пішов ще рано вранці. Мав приймати товар. Добре, добре. Я чекаю пані Феріху. Феріха сьогодні вчитися не піде. Каже, заняття через щось там скасували. Вона так сказала. А, серйозно?
Аллах. Вона досі хворіє? Ні-ні-ні, все добре, не хвилюйся. Ну все, удачі тобі. На все добре. З мене досить, пані Санем. Де мій ноутбук? Батько забрав, ти ж знаєш. Бачу, ти ніяк не зупинишся. Чому тоді кімната Пелін на замку? На замку? Я не знала. А де ключі? Джансу, звідки мені знати, куди вона поклала ключі? Прийди зі школи і відімкне. Ти думаєш, що я ідіотка? Робиш усе, щоб не пустити в інтернет. А ще прикидаєшся, що ні при чому. Жансу, не заводься. Батька проти мене накрутила. Це через тебе він забрав ноутбук. Так, Жансу. Батько справді забрав твій ноутбук. Бо йому не сподобалося твоє захоплення еміром Сарафоглу. Що? Ти йому сказала? Мабуть, напила йому чорті що. Щоб бажав мене поведеною фанаткою. Джансу. Прийшов твій репетитор. Будь ласка, зосередься на навчання. А я ненадовго вийду. Я скажу батьку, щоб він повернув ноутбук. Але ти не влаштовуй сцен. Феріха, де ти була? Я бачив, як ти виходила з автобуса. Куди ти їздила так рано?
Треба було сказати мені. Я б сам завіз варення. Синку, ми не хочемо зайвий раз тебе турбувати. До того ж, Феріха сьогодні була вільна. Бо занять у неї нема. Тато Риза сказав, що вона спить. А коли я її побачив, наче схибнувся. Але з варенням вийшло дуже несподівано. Я навіть не встигла попередити Ризу. І все. Я піду в свою кімнату. Фріха, просто, коли я тебе побачив, я наче сказився. Мені соромно. Краще я вже піду. Добре, синку, добре. Нехай щастить. Гарного дня. Хай тобі щастить. Ти знову до нього йдеш? Так, доню, давай, давай, бреши далі, відвернися від правди. Халіль не моя правда. Однак твоя, доню, правда, геть уся в брехні. Легкої роботи. Привіт, із Мірянко. Вибач, ми домовлялися про зустріч, я забула. Ти зовсім не здивувався, коли мене побачив. Хитрюга, ти вже приходила. Я повинен знову дивуватися. Я прийшла відпочити від реального життя. Уже й забула, як пахне Босфор. Оп. Ну, ще довго прибиратимеш? Куди мені сісти? Що швидше все зробимо, то швидше сядемо. Допомагай. Що це? Швабра. Хіба ти швабри не бачила? Лови. Як це лови? Левенте! Ти серйозно? Як завжди. Ай! Іду, іду. Іду зараз. І хто це прийшов? Доброго тобі дня, Зихра. Вітаю, мила. Ні-ні. Заходь. Я йшла на базар, мені треба дещо купити. Вирішила спитати, чи не хочеш ти зі мною. А, сьогодні ж базар. А я зовсім забула. Мені стільки всього треба, але Ризи нема вдома. Казим щось сказав, але я не зовсім зрозуміла. Це правда, що Риза з Веселим відкрили свою справу, правда, так? Правда, Гюрфедан. Вай, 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 а ти нічого не сказала. Я вас вітаю, бажаю йому удачі. Вони перевозитимуть товари, так, Захра? Угу, так, Гюльфедан. Вай, вай, вай. Чоловіки змогли організувати власну справу. Це дуже-дуже добре. Так, Гюльфедан, добре. Скажи, Захра, після таких витрат на заручини, де ви взяли на все це гроші? Нічого, що я питаю. Краще не питай, Гюльфедан.
Зараз складу прасувальну дошку і підемо. Чекай хвилинку, я вже йду. Зараз. Я на дворі почекаю, добре? Так, добре, добре. Слухай, як хочеш, посидь тут. Ні-ні. Добре, лишу все так, як є. Все одно більше справ немає. Доброго ранку, Мехмете. Доброго ранку. Я тут присів трохи подихати свіжим повітрям. Сиди, сиди. Чаю хочеш? Ні. Ні. Піду всередину. Я втомилася. А вже ж втомилася. Слухай, на базарі все так подорожчало. З кожним тижнем тепер дорожчає. Колись усе було дешевше. Так, на все грошей не вистачить. О, люблю таке, яка смокота. Ай, поглянь. Омер теж любить. Скільки це коштує? 15 лір. Боже. Уже 15? Це дорого. Весна вже почалася. Ти завжди продавав нам зі знижкою. Скинь трохи ціну. На жаль, сестру не можу скинути. Роззирнися, дешевше не знайдеш. О, пішли на базар, а мене не покликали. Вибач нам, шерифе, це не було заплановано. Так, удома нікого нема, тож ми вийшли ненадовго. Зараз уже біжимо назад. То що, зважити півкілограма? Ні-ні, це для мене забагато. Ще об'ємся, а? А скільки це коштує? 15 лір. Добре, зваж півкіло, Халіль це любить. Ти змусив мене побити всю яхту? Повірити не можу. Гарна робота, Ізмірян. Угу. На кого я схожа? А що з тобою не так? Я нічого поганого не бачу. Бачу справжню Санем. Справжню, кажеш? А якою я була досі? Фальшивою. Вчорашня Санем мене засмутила. Манекен. Я манекен? Я зараз тобі поясню, Санем. Ти була під маскою, бо приховувала свої почуття. Охайна зачіска, розкішна сукня, макіяж. Але все це зовсім тобі чуже. Усе це схоже на яскраву обгортку. Любиш ходити по магазинах, з'являтися на вечірках, наче ти юна дівчина. А насправді мати двох дітей. Дуже дякую. Схоже на вирок. Встань. Що? Глянь. Волосся скуйовджене. Воно мокре і трохи брудне. Та зараз переді мною справжня ти. Колишня Санем. Ти одягнула простий, зручний одяг. Вітер грає твоїм довгим волоссям. І тепер ти дуже схожа на Санем, яку я знаю. Дівчинку з Ізміра.
завжди тут сам прибираєш? Так, зазвичай я роблю все сам. Дякую. Але іноді, коли роботи багато, я страшенно втомлююся. Треба знайти тобі якусь жінку. Жінку? Нащо? Щоб прибирала. Раніше мені допомагали носити торби, а зараз, бачу, ніколи, в мене руки терпнуть. Боже, воно й не дивно, шерефе. Ти так багато всього накупила? Не сміши, це я ще мало накупила. Зихра, у тебе раніше не було часу ходити на базар. Навчилася суміщати роботи з хатніми клопотами? Так, вивільнила кілька годин у своєму графіку. Так, вік бере своє. Так, бере. Бувайте, до зустрічі. На все добре, Зихра, ще побачимось. Передавай усім своїм привіт. Ага, передам. Гарного тобі дня, Богопоміч. Ти це бачила? Знайшла собі багатого зятя і скоротила години роботи. Примушуємо Халіля опадати коло неї, щоб не драяти комусь підлоги. Не перебільшуй, шерефе. Може, в її чоловіка справи пішли на лад. Риза відкрив фірму з доставки, у нього є партнер. Усе серйозно. Я чула, але не вірю. Наче так просто керувати фірмою? Не вірю. Це балачки. Ходімо вже, ходімо, ходімо. Боже, шерефе, як тяжко. Добрий вечір. Добрий вечір, Феріха. Нікого немає? Юна Скорай пішли в кафе поїсти. А Джана я відправила додому. Батько його забрав. У них з Еміром тісний зв'язок. Феріха, дякую тобі. За що? Емір постійно думав про тебе. Він говорив про тебе. Не знаю, що там між вами сталося, але... Це через тебе. Він уперше поділився зі мною своїм болем. Говорив зі мною, щось таке пояснював. А я його слухала. Після стількох років. Ми знову говорили, як мати з сином. Я не... Феріха. Не змушуй мого сина страждати. Стан Еміра вже покращився. Ми переводимо його в окрему палату. Дуже дякую. Будь ласка. Yeah.
Мамо. Гомере, твоєї мами тут нема. Може, вона рано встала і пішла працювати? А? Я теж хочу до вас. Це ти, Феріха. Я зараз сходжу до лікаря. Посидь, будь ласка, біля Еміра. Не хвилюйтеся. Добре. Феріха. Еміра? Прокинувся. Ні, не напружуйся. Я піду покличу лікаря. Не йди. Будь ласка. Я нікуди не піду. Не знаю, як це може бути, але я відчував, що ти тут. Я завжди з тобою. Завжди поруч. Я маю тобі стільки всього сказати. Я тебе кохаю. І я тебе кохаю. Пам'ятаєш, як ми сиділи на лавочці тут на подвір'ї? Поки ти спав, я там сиділа і чекала. Думала про нас. Згадувала. І сумувала. Зараз я маю важливу справу. Але скоро повернуся. І ми про все поговоримо. Посидимо на тій нашій лавиці. Опритомнюю. Синку! Прокинувся. Феріха.
Міру опритомнів. Ти не підеш? Ні, Кораю, у мене є справа. Добре, йди. Мехмет, скажи, скатертини з малюнком? Ні, без. Хіба я не просив скатертини з вишивкою? Вони з вишивкою. Але без малюнків. Малюнків немає. Я привіз ті самі, що й завжди. Мені потрібні не ті, що завжди. Я просив тебе з вишивкою. Заспокойся. Яка різниця, чи вони вишиті на фабриці, чи вручну? Покажи їх моїй мамі, вона не розрізнить. Мене не цікавить, що бачить твоя мама. Я бачу різницю. Халі, що відбувається? Забери це і не подай! Що відбувається? Заради Бога, що ти робиш? По-твоєму, ми тут ідіоти? Дали б ні? Та все, брате, він уже пішов. Що таке, Халі? Заспокойся. Нічого. Заспокойся. Нічого, все добре. Що таке? Заспокойся. Добре? Ну, добре, заспокойся. Феріха дзвонить. Слухаю. Халілю, нам з тобою треба поговорити. Поговорити? За півгодини буду коло університету. Я не в університеті. А де ти зараз? Я біля кафе «Садовий чай». Давай тут зустрінемось. Те кафе, куди ми з тобою ходили? Добре, я приїду. Мехмете, я йду. Мехмете, що сталося з Халілем? Не знаю, він сказився. Ой, шкода, бідолаху. Краще пожалій постачальника. Він точно був шокований. Я тобі ось що скажу. Хвороба Халіля – кохання. Повір мені. В глибині душі він знає, що твоя сестра його зовсім не любить. Тобто він удає, що цього не знає, але сумнів осідав на душу і вирвався на волю. Тихо, Сахе, робиш це. Ну добре, я більше не буду. Зрештою, все одно ми будемо винними. Чому, Люба? Хто каже, що ми винні? А хіба ми не винні? Ну добре, гарного дня. Дівко, це ти мені на зло робиш? Що? Не смій робити з мене дурня. А то що, Феязбей? Ти виженеш мене як собаку, і я житиму на вулиці? Слухай, власник будинку знову приходив і наговорив моїй тітці чорті що. Я повірила тобі, а вона мені. Сехер, заспокойся, треба закінчити справи, ти це сама знаєш. Треба закінчити справи. Скажи чесно, що ти боїшся дружини, тому й не знімаєш гроші з рахунку. Моїй тітці довелося багато чого вислухати. Я чекала, поки ти щось вирішиш. Робила все для тебе. Але ти розбиваєш мені серце, Феязе. Тобі має бути соромно. Сахер, я тобі не серце розіб'ю, а голову. Чого мені боятися дружину? Я боюся тільки Всевишнього. Не хвилюйся, я все зроблю для тебе. Тільки б не бачити, як ти киснеш. Ханде в нормі? У нормі. Все буде добре. Що за тон? Вона в нормі. Що ще? Але ти чомусь зараз не з нею? Вона мене ненавидить. Тієї ночі, коли ми їхали в машині, ми з нею посварилися. Мовчи, чувак, не треба. Хай прийде до тями, а тоді ти мені поясниш.
Кораю. Феріха до мене повернулася. Феріха тебе й не кидала. Слухай, Кораю. Іди краще до Ханде. Іди, тому що... Не знаю як. Але... Я відчував, що Феріха... Зі мною. Феріха, коли я тебе не бачу, час ніби зупиняється. Якби ти не подзвонила, то я б сам не насмілився. Друже, чаю для пані. Як ти? Тобі вже краще? Феріха, де обручка? Ти знову знайшла спосіб зробити мене своїм рабом. І на цьому не зупинишся. А тепер тягнеш, щоб мене помучити. Прокидайся, Ханде. Будь ласка, прокинься. Я стану твоїм рабом. Тільки прокинься і глянь на мене. Будь ласка, кохана. Ханде? Кохана. Кохана. Ми всі тут. Всі тут. І твоя мама теж. Я їй подзвоню. Добре? Зараз прийду.
Я зараз прийду, добре? Значить, ти мене кидаєш. Вибач мені. Не варто було й починати. Мені шкода, але я не можу. Чому, Феріха? Що я зробив не так? Скажи, я виправлю. Що не так? Ти нічого не зробив. Я не повинна була надівати обручку. Пробач мені. Білосніжка прокинулась. Я радий. Ти вже чув? Ідеш до неї? З нею тітка Джанан. Крім неї, лікар поки що нікого не пускає. Ні, Кораю. Допоможи, поки не прийшла мама. Я хочу вниз. А що внизу? Чекатиму там Феріху. На лавиці, де ми колись сиділи. Давай, допоможи мені. Давай. Добре. Ще раз вибач мені за все. Підвести тебе? Та ні, я сама. Чому? Я підвезу. Ходімо. Я поговорю зі своїми. А ти зі своїми поговори, добре? Звісно, поговорю, а як же? Ти можеш повільніше? Це надто швидко. Ти не туди їдеш. Халілю, не туди їдеш.
Зехра. А? Де наша донька? Чому вона так затримується? А коли вона мала прийти? Вона на навчанні. Що таке? Хіба на навчанні? У неї зустріч з Халілем. У неї зустріч з Халілем? Ага. А після неї мали йти на пари? Мехмете, негайно подзвони їм. Ей, стій, стій, вона вже прийшла.